Жителі Лісогірки, що поблизу Кам'янця-Подільського, обурені. Не можуть ані приготувати їжі, ані скупати дітей. Не кажучи про те, що догниває урожай, зібраний для консервації. Коли ж увімкнуть газ, наче державна таємниця, про яку працівники Хмельницькгазу нікому ані слова. Селяни готують страви просто неба на вогнищах. Розпалюю костер на дворі і грію, бо печки ще немає. Все при цивілізовані люди. Ми перекваліфіцірувалися і колонки, і помитися, і ванна, все під газом. А тепер що нам? Все переробляти на пічне опалення обратно? Матері скаржаться. Діти котрий день уже без нормального харчування. 3 сутки газу немає. Прийшла з городу, от, дитина голодна, мівіну їсть, парим мівіну, 2 сердельки купила, чай, масло. Зараз дитина буде їсти. Де власть, що це робиться в нас? Старості села газівники пояснили, поки не знайдуть витік, газу не відключать. Були тут газовщики, вони пояснили так, ще є, не знаю, десь абонентів, квартири, деякі дома, де людей нема і не можуть дійти до цього, до лічильників, до цих, до точок, щоб подивитися, бо є, як вона, утечка газу є. Вони не можуть її знайти ніяк. Жителі сусіднього Кам'янця села не можуть дізнатися у газовиків, бо дає якоїсь інформації щодо ситуації, яка склалася. Це гаряча лінія. Нині дозвонився, вони сказали, ми не в курсі справи, ми не знаємо, що там таке. Подзвонив потім в райдержадміністрацію, райдержадміністрація сказала, що в них регламентні роботи. Я їм кажу, ну, що ж вони регламентні роботи зроблять таку пору, коли на вулиці 30 градусів жара, коли маленькі діти треба купати, яка це люди заготовки роблять, можна було раніше чи пізніше робити. Коли наша знімальна група прибула до Кам'янець-Подільської філії Хмельницькгазу, жодного тутешнього керівника на місці не виявилося. Так, от маємо сики, маємо зараз 2:30, поки нікого немає, ні директора, ні головного інженера, ні навіть секретаря. У ПАТ «Хмельницькгаз» офіційно прокоментували ситуацію лише наступного дня. Як запевнив прес-секретар, це були планові роботи. І на 9 ранку п'ятниці газопостачання повністю відновлене. За 5 днів до початку проведення робіт було попереджене керівництво об'єднаної територіальної сільської громади письмово, а також на інформаційних дошках у різних місцях були розвішані об'яви про початок проведення робіт. В ході проведення робіт, тому що це роботи є не завжди прогнозовані, і цей процес не завжди є прогнозований, тому що це безпека в першу чергу, було зафіксовано значне падіння тиску газу газопроводі. Внаслідок чого 18 липня було припинене газопостачання для проведення тих робіт, які пов'язані з усуненням витоків газу на газопроводі в селі Лісогірка. Паралельно з цими роботами проводились роботи по заміні ізолюючих мув та кранів на водах до житлових будинків. На даний час, тобто сьогодні, 21 липня, на 9 ранку, всі витоки газу усунено, мешканці надали доступи у свої помешкання і газопостачання було відновлено.